пологах ми виконували роботу, яку пов'язану з тим, що гасіння пожеж, рятування людей, ДТП, все це ми робили. А тут зовсім помінялася, як би сказати, робота, в смислі додавалося в нас тепер тут і прильоти, пожежі, от снарядів, ну от усього, що може бути, ну, зовсім помінялася робота. Ми до такого, можна сказати, були навіть і не готові. Ну, хто знав, що буде війна. Ми тільки виїхали на пожежу, і тут виїхав на позицію танк стріляти їхній. І виходить, ми будинок тушимо, виходить, і тут чуємо, що виход пішов з танка. Ну, це дуже швидко. Нам повезло, що рядом, недалече від нас був прильот зразу. Ми, звісно, одразу виїхали, ну, від'їхали, воно трохи успокоїлось, ми знову повернулися туди і далі працюємо.